У суботу Ковель прощався із земляком Ярославом Богданом. 26 жовтня його серце зупинилося у лікарні Львова після важкого поранення, яке отримав на Донеччині ще у березні цього року. Залишив двох синів. Обоє військові. Воюють з Росією з перших днів. Андрій Богдан обороняв Азовсталь. Тепер у полоні. Хоронили батька саме у день народження сина Андрія. Ще один син, Анатолій, зміг приїхати з фронту, аби попрощатися з татом. Хотів би насамперед подякувати всім за щирі слова підтримки, за те, що ви зібралися тут провести мого батька в останній путь. На початку повномасштабного вторгнення Ярослав Богдан вирішив, що має долучитися до оборони країни, як і його сини. Тому пішов до війська. У бою із російським окупантом отримав мінно-вибухову травму голови. Більш як півроку лікарі намагалися врятувати його життя, але не змогли. 12-й канал висловлює співчуття рідним і близьким воїнам.